Ремонт автошляху Сокирниця-Бороня – вона завершальній стадії. Роботи з відновлення тривають тут з 2018 року. Днями Олексій Петров у рамках робочого візиту на Хустщину проінспектував цей дорожній об'єкт. Дорога місцевого значення загального користування, на яку було виділено державою 10 мільйонів в рамках дорожнього фонду. Значить, з 2018 року тут тягнеться, на жаль, роботи, які були призупинені через проблеми з підрядником. Але нарешті ми домовилися, що вони закінчили цей об'єкт. У нас є певні застереження або зауваження до цього об'єкту щодо якості на невеликій кількості. На участку Сокирниця-Бороняво виконувався поточний середній ремонт. Там робилася шліфовка асфальтобетону і укладувалися два слої асфальту – виравнюючий і верхній. Сейчас выполнены 5 километров 600 метров выравнивающего, так и верхнего. Осталось выполнить съезды, знаки. Разметка была нанесена частично в конце прошлого года, частично в середине этого года. Для проверки якості виконаних ремонтних робіт було проведено кернування. Ми провели з використанням дорожнього контролю кернування, віддали в лабораторію. Лабораторія нам підтвердила, що дорога відповідає нормам, встановленим будівельним. Але зараз ще нам треба доробити, точніше підряднику доробити з'їзди, їх 64, дорожні знаки поставити і змінити невелику ділянку дороги, якість якої нас не влаштовує. Фінансування ремонту автошляху Сокирниця-Бороняво здійснюється за рахунок коштів субвенції з дорожнього фонду. Представник підрядної фірми розповідає, на яку суму вже виконано робіт. Работ выполнено на 11 миллионов уже. Было общение с головой Закарпатской облдержадминистрации и было обговорено, что порядка 85-90% от этой суммы будет оплачено. Остаток суммы будет оплачен после окончательного выполнения объекта со съездами, с разметкой, со знаками полностью сдачи. Кроме того, представник киевской фирмы тут находится, якого ми попросили, щоб він обов'язково, а це була, скажімо так, наша усна домовленість, щоб обов'язково змінив стан оподаткування так зване з Києва на Закарпатську область. Стан 17 називається для того, щоб все ПДФО залишалось саме в той територіальній громаді, на території якої проводяться роботи. На сам кінець додамо, представниками влади і фірми-виконавця ремонтних робіт було обумовлено, що об'єкт здадуть в експлуатацію найближчими днями.